Сьогодні у програмі 8 місяців війни і от нарешті вдома. 13-й батальйон 95-ї аеромобільної бригади повернувся додому. 100 днів при владі. Голова обласної державної адміністрації відзвітував перед громадою за виконану роботу. Йти у ногу з часом. Інформаційні технології навчання – це квиток у майбутнє для наших дітей. Вони знайшли в собі сили змінитись і сьогодні прагнуть допомогти іншим міцно стати на ноги. Браконьєрна лихоманка. Спочатку полюють з карабінами, потім риють ловчі ями, а тепер ще й мисливські вишки будують. Ці та інші події, які стали ключовими на цьому тижні, сьогодні у програмі «Добрий вечір». Ключовою темою для України на цьому тижні були вибори та їх результати. Сьогодні триває процес створення коаліції, хоча ЦВК ще має декілька проблемних округів. Але не лише вибори до українського парламенту привернули увагу суспільства. Виборчий фарс, який порушує не лише мінські домовленості, а й основні права та свободи громадян. Так президент України Петро Порошенко охарактеризував те, що відбувалось 2 листопада на окупованих російсько-терористичними військами територіях Донецької та Луганської областей. Після того, як Росія визнала ці вибори, з української сторони послідувала низка кроків протидії. Зокрема, до парламенту внесли постанову про скасування закону України про особливий порядок застосування місцевого самоврядування в деяких районах Донецької та Луганської областей. Крім того, уряд поставив питання про припинення фінансування окупованих територій. Розпочнемо із рубрики «Точка зору», де прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. По Донецькій області території, які знаходяться тимчасово під контролем російських терористів, потребують дотації з центрального українського бюджету 19,6 мільярда гривень. По Луганській області території, які знаходяться під тимчасовим контролем російських терористів, потребують дотації 14,6 мільярда гривень. Я хотів би просто, щоб ми чітко усвідомили, яка позиція уряду. До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде, самозванців і проходимців. Щодо долі людей, також я офіційно заявляю, всі пенсії, всі соціальні виплати, всі пільги нараховуються для кожної людини. Заберуться геть з територій Донецька і Луганська російські терористи, ми невідкладно повернемо контроль над територіями і виплатимо персонально кожній людині ту соціальну пільгу, на яку вона має право. Головною ж подією для нашого регіону стало повернення до місця постійної дислокації 13-го батальйону Житомирської 95-ї аеромобільної бригади. Усю ніч середи в соцмережах житомиряни слідкували за оновленням інформації про час прибуття колони військовослужбовців 95-ї бригади, які протягом 8 місяців перебували на сході. До Житомира ж бійці приїхали лише під ранок. Зустрічали героїв сотні житомирян і, звичайно ж, батьки, дружини і дітвора. Про радість повернення додому розповість Ніна Сапкович. Машини сигналять, люди, хлопи, звісно, так, приємно, звичайно, приємно. Там такі самі люди, як і ми, всі такі самі, один в один. Колону з військовослужбовцями житомиряни зустрічали впродовж усього їх руху вулицями обласного центру. З собою громадськість мала квіти та українську символіку.
побачитися зі своїми рідними. Мами взяли маленьких дітей, які хоч і примерзли від ранкової прохолоди, проте горді були відмиті першої зустрічі татка-героя. Ходив тата зустрічати. Я його люблю. Я йому і танка зробив з дерева. Їм там трудно було. Вони молодці у нас всі, вони герої наші. Я вам не можу передати ці емоції, ну, в мене прям серце вилітає. Не передати. Такі емоції, що не передати нікому. Як ми ждали їх усіх, щоб живі вернулися. Там доця жде в машині, маленька. Тільки вона заснула в нас. Не передати, я кажу. А це свага, тьоша. Ми всі приїхали. Брат там в машині, всі. Ой, каже, не можна сказати найвовше слів ніяких. Кажу, сину, чого тебе забрали? Бо я його сама виростила без батька. А він каже, мамо, я там надо. Я должен охороняти нас. Якби не ми, то хто? З вигуками «Слава Україні! Молодці! Україна понад усе!» громадськість і рідні зустрічали колону. Уже на території частини, вітаючись, ніхто не стримував емоцій і сліз радості. Куча емоцій, аж не віриться, що ми приїхали, нас так зустрічають, дуже раді. Героям слава! Чесно, не ожидав просто, я не дзвонив, щоб ніхто сюди їхав. Тут так вийшло, ну, щасливо, радісно. Це мама, ми знали, як ми могли спати, як ми могли не їхати. Звісно, що ми приїхали і дуже раді. Ми дуже довго ждали цього моменту, ми дуже щасливі. Від хвилювання і бійці, і рідні поспішали наговоритись, адже дехто у зоні антитерористичної операції провів кілька місяців без відпусток. За словами заступника командира з виховної роботи, на місце постійної дислокації у військову частину на Корбутівку повернулись всі бійці, серед яких і мобілізовані. Виконували завдання практично всіх гарячих точках в зоні антитерористичної операції. Це гора Карачун, це Дебальцево, це Донецький аеропорт, це Слов'янськ, це Краматорськ. Практично всіх, во всіх гарячих точках наші військовослужбовці виконали бойові завдання. Я скажу так, ми постійно відчуваємо підтримку, постійно волонтери з міста Житомира приїжджають, постійно міська влада, постійно школьники, студенти надсилають листи, постійно допомога надходить від жителів міста Житомира. Сьогодні дуже було приємно, як нас зустрічали на Соборній площаді, родичі зустрічали в частині. Дуже було приємно, навіть, скажімо так, сльози на очах наверталися від такої теплої зустрічі. Ці хлопці гідні не тільки слів подяки, доброї зустрічі на малій батьківщині. Їх вчинки – це нові сторінки історії творення держави Україна. Ніна Сапкович, Володимир Рябуш. Спеціально для програми «Акценти». Сто днів на посаді голови облдержадміністрації підсумував Сергій Машковський. За усталеною традицією він провів прес-конференцію, під час якої озвучив основні здобутки та досягнення своєї роботи. Серед таких керівник області назвав відкритість діяльності чиновницького апарату, демократичність призначень на посади в області та позитивну динаміку наповнення бюджетів. Зокрема, йшлося і про соціальні регіональні проекти, грошову підтримку сімей військових, які загинули в АТО, сприяння в лікуванні поранених, матеріальна допомога в забезпеченні військових підрозділів. Сергій Машковський наголосив, що нині Житомирщина приймає понад 5 тисяч тимчасових переселенців, п'ята частина яких мешкає в комунальних приміщеннях. У цій темі акценти розставила Катерина Білошицька. За 3 місяці Житомирська область піднялася у всеукраїнському рейтингу виконання доходів обласного бюджету. Про це насамперед звітував голова облдержадміністрації Сергій Машковський. За його словами, тепер регіон на почесному 2-му місці. Серед озвучених досягнень – збільшення надходжень до загального фонду бюджету області, перевиконання бюджету області та виконання дохідної частини місцевих бюджетів. Дане перевиконання, яке становить 19,7 мільйонів гривень, дає нам змогу отримати вільні залишки, які ми можемо використовувати на нагальні проблеми, на нагальні потреби нашої
області. Це і допомога військовослужбовцям, це і допомога сім'ям загиблих військовослужбовців, сім'ям поранених, також допомога вимушеним переселенцям чи закладам, які приймають, де розміщуються вимушені переселенці. Ліміти споживання газу скорочено на третину. Такі обмеження витрат для теплопостачальних компаній констатував Сергій Машковський. Він переконаний, що переведення котелень на альтернативні види палива дасть можливість провести опалювальний сезон без перебоїв. За оприлюдненими даними, понад 80 котелень уже переобладнано. Прогнозована економія газу буде становити близько 13,8 мільйонів метрів кубічних. Якщо перевести це в грошовий еквівалент, це буде близько 80 мільйонів гривень. В нашій області було виділено державну субвенцію на заходи з енергозбереження щодо заміщення природного газу в розмірі 14,6 мільйонів гривень, що дасть нам змогу ще перевести на альтернативні джерела палива додатково 26 котелень. Прогнозована економія від цього переведення буде близько 4,9 мільйонів метрів кубічних. Сергій Машковський зазначив, що в Житомирській області розроблено енергетичну дорожню карту. Проект розрахований на залучення інвестиційних проєктів та розвиток альтернативної енергетики в регіоні. Голова облдержадміністрації звітував і про старт розробки документації із землеустрою для передачі ділянок військовослужбовцям. Нині прийнято майже 200 таких заявок. Головним управлінням Держземагентства визначено 43 масиви загальною площею 460 гектарів у різних районах області. Звітував голова облдержадміністрації і про інші сторони уже зреалізованих програм підтримки військових та учасників АТО. Житомирська область представлена одна з найбільших серед усіх областей в зоні проведення антитерористичної операції. На жаль, кількість загиблих є однією з найбільших в Україні. І з обласного бюджету було виділено кошти в розмірі 2 мільйони 300 тисяч на надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблим в розмірі 30 тисяч на кожну сім'ю. Однією з перших областей була розроблена програма реабілітації військовослужбовців, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. І я на даний момент в мене є інформація, що ми єдина область, яка виділила кошти на дану програму в розмірі 2 мільйонів гривень. Програма передбачає реабілітацію військовослужбовців медичну та амбулаторну в визначених 26 закладах вторинного рівня амбулаторно-профілактичних та 6 закладах третинного рівня. Для сільського господарства. Не лише за допомогою зброї можна перемогти ворога. Сьогодні Російська Федерація має чимало важелів впливу на життя в Україні. Один із них, найбільш ефективних, це газовий шантаж. Протягом усіх 23 років незалежності в Україні лише говорили про енергоефективність та розвиток відновлювальної енергетики. І лише коли Росія розпочала війну та задіяла наповну свій газовий вплив, ми перейшли від слів до діла у цій сфері і маємо вже конкретні результати. На цьому тижні в Житомирі провели обласну конференцію «Енергонезалежність Житомирської області». Спочатку офіційна частина, а потім практична, в якій учасники конференції виїхали на об'єкти, що вже модернізовані та працюють на альтернативних видах палива. Альтернативу на власні очі бачила Ілона Бенівська. У конференції взяли участь керівники області, голови районних державних адміністрацій, виробники енергообладнання, інвестори. Ми зібралися разом з вами для визначення основних аспектів, напрямків щодо реалізації державної політики у сфері ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів Житомирської області та скорочення на найближчу перспективу споживання природного газу підприємствами усіх форм власності. На сьогодні в області експлуатують більше тисячі котелень, з них 936 перебувають на балансі підприємств, які виробляють теплову енергію для забезпечення потреб населення, бюджетних установ та організацій, а також комунально-побутових потреб. Більшість із них працюють на природному газі, понад 40% працює на твердому паливі і майже 50 котелень Житомирщини використовують електроопалення. Загалом у поточному році передбачається
перевести на альтернативні види палива 112 котелень. І зараз я звертаюся до керівників районів, до керівників райдержадміністрацій, їх заступників, голів районних рад. Це є вашою заслугою, тому що цей показник у вересні, згідно статистики Мінрегіонбуду, вересним місяцем, це є один з найкращих в Україні. І це завдяки вашій наполегливій та сумлінній і активній праці. Тому я щиро вдячний вам за таку позицію. На даний момент вже працюють 79 котелень. 33 котельні будуть переведені на альтернативні джерела палива до кінця поточного року. І також звертаю увагу, що в розрізі економії споживання природного газу це нам дасть 13,8 мільйонів метрів кубічних економії, що відповідно у вартісних показниках 80 мільйонів гривень. Сергій Машковський додав, що область отримала державну субвенцію на соціально-економічний розвиток регіону у розмірі майже 15 мільйонів гривень. За рахунок цих коштів планується перевести на альтернативні види палива 18 котелень, що дасть змогу зекономити майже 4,4 мільйони кубічних метрів природного газу, а це майже 20 мільйонів гривень. Також під час конференції було презентовано енергетичну дорожню карту Житомирської області, яка є своєрідним посилом до громади регіону і свідчить про готовність влади до відкритого та конструктивного діалогу, плідної співпраці. Головним завданням під час розроблення енергетичної дорожньої карти були, перше, це створення інтерактивної бази даних, визначення можливих шляхів скорочення обсягів енергоспоживання, надання пропозицій щодо впровадження енергозберігаючих технологій на конкретних об'єктів. Четверте – створення ефективної системи залучення приватних інвестицій в енергетичну галузь. Обговорили і проблемні питання у паливно-енергетичному комплексі області. Своїм баченням щодо їх розв'язання з учасниками обласної конференції поділився генеральний директор енергохолдингу «Крігер» Леонід Крігер. Официально вам заявляю, до июня месяца ни одного желающего в администрации областной и по всем инстанциям не было, чтобы что-то происходило в сторону изменения ситуации. Сейчас это есть. Это не хлопанье по лампасу действующей власти, это реальный результат. На те вопросы тормоза, которые мне включали люди, которые возглавляют объекты, которые являются хозяевами объектов, то бишь баланс отрымывающий, никто из них не хотел переходить на альтернативу. Какие там были интересы, это другой вопрос, это, наверное, неинтересно. Но с появлением команды барьеры пройдены. Після обговорення енергетичної дорожньої карти Житомирської області учасники конференції виїхали на об'єкт, де ознайомились із роботою реконструйованої котельні, яка працює на місцевих видах палива та обігріває обласну психіатричну лікарню номер 1. Реконструкцію котельні провели у минулому році. Загальна вартість проєкту – 4,5 мільйони гривень. Котельня оснащена твердопаливним обладнанням, що працює на щепі, тирсі, дровах, торфі, а також дає можливість використовувати пілети, солому, кострицю, лушпиння. Такий підхід дозволяє економити 1,4 мільйони гривень, а це 735 тисяч кубічних метрів природного газу. Ілона Бенівська, Сергій Кобилянський, Сергій Базилюк. Спеціально для програми «Акценти». Далі у програмі. Іти у ногу з часом. Інформаційні технології навчання – це квиток у майбутнє для наших дітей. Вони знайшли в собі сили змінитись і сьогодні прагнуть допомогти іншим міцно стати на ноги. Браконьєрна лихоманка. На диких кабанів у 21 столітті на Житомирщині полюють середньовічними методами. На Житомирщині триває браконьєрська лихоманка на диких кабанів. Тут то з карабінами полюють на молочних поросят, то ловчі ями риють. А останній хід незаконних мисливців – десятки вишок на кукурудзяних полях, з яких ті й полюють на кабанчиків. Все це відбувається не тільки вночі, а й навіть вдень. Особливо плідне полювання, коли на полях працюють комбайни. Тоді кабани, які від'їдаються на кукурудзі, стають легкою здобиччю. Таким випадкам намагаються зашкодити лісівники, право й природоохоронці. Однак це не завжди вдається. Свідком такої антибраконьєрської кампанії став Олександр Райковський.
Чи не найлегший спосіб здобути кабана, коли той харчується на кукурудзяних полях? Тут він найменш очікує небезпеки та й прихистку в полі не знайти. Особливо мисливці-браконьєри активізуються під час збирання врожаїв. Тож, коли на кукурудзяних полях працюють комбайни, тварин і підстерігають. Частенько це роблять і самі комбайнери або в співпраці з професійними мисливцями. Тож, в полях нині працюють і комбайнери, і браконьєри, і природоохоронці. Останні намагаються завадити безжальному вбивству тварин. В Андрушівському районі виїхали ми зараз, ви ж бачите, на місці на кукурузу, де убирається, але на даний момент немає жодного факту по мисливству. А такі факти взагалі часті, що відбуваються самі факти браконьєрства? Факти браконьєрства відбуваються часто, тому що звертається дуже багато людей нам на гарячу лінію, що при уборці кукурузи дуже багато відстрелюють кабана. Віталій Подорожній розповідає, що екологам доводиться частенько бачити на полях і загиблих тварин, яких браконьєри підстрелили та не змогли знайти в кукурудзі. Державний інспектор показує фото минулорічних таких знахідок. Його не добрали, його не знайшли, виходить, і ми їхали випадково, його знайшли. Далі знімальна група разом з екологами продовжує чекати появи браконьєрів аж до пізньої ночі. Та ті на облюбоване місце не з'явилися. Тим часом природоохоронці інформують, що на іншому полі за кількадесят кілометрів триває полювання. Переїжджаємо, а там, як охоронці на посту, з усіх боків стоять заздалегідь облаштовані кількаметрові вишки. Саме з них тут і полюють. Так як ви бачите, ми переїхали на інше поле і знайшли 6 вишок, які стоять незаконно на полі кукурудзяному, де вже комбайни до них підходи підкосили всі, для якраз для мисливця саме хорошо, що відстрелив кабана. Ось саме тут свої чорні справи вночі роблять браконьєри. Ось ця вишка допомагає їм бачити все навкруги. Поруч ходять комбайни, які збирають кукурудзу. Сюди, на невеличку поляну, поміж кукурудзи виходять кабани, і саме тут їх стріляють браконьєри. Тим часом з іншого кінця поля від однієї з вишок починає тікати транспортний засіб. Ми його переслідуємо. Пішов по полях. Я назад тут дорогу зблазнив. Давай назад, зліва дорога була. Екологи кажуть, що чоловік тікав не дарма, адже кожен браконьєр, примітивши службову ниву, розуміє, що це природоохоронці. Та на відміну від інспекторів, він місцевий, тому й знає тут усі стежинки, якими може проїхати квадроцикл, а авто – ні. Вже наступного дня ми разом з екологами знову на цьому полі, де нас зустрічає голова місцевого сільгоспідприємства. Жінка каже, що з браконьєрами вони не пов'язані і не знають людей, які все це тут облаштували. Бо комбайнери наймані і не місцеві, а в селі любителів дичини ніби й немає. По-перше, що і охотники, ви ж бачите, які дороги поробили, і тварини в свою чергу також. А як взагалі до такого полювання ставитися? Негативно. Тварин шкода. Тим часом екологи вирішили знищити засоби, які допомагають браконьєрам. Бо без вишок вполювати кабана набагато важче. Так буде з кожним браконьєрським мережем. Незабаром сезон збирання врожаїв завершиться, і дичина разом з тими, хто хоче її здобути, потягнеться до лісу. Тож природоохоронцям роботи над збереженням дичини від браконьєрів вистачатиме й далі. Інформаційне суспільство, початок нової, шостої цивілізації Землі, інноваційні комп'ютерні технології за короткий час стали невід'ємною частиною сучасного суспільства. У багатьох країнах світу вільне володіння цими технологіями є складовою базою освіти. Їх впровадження сприяє підвищенню якості, а також удосконаленню управління освітнім процесом. Житомирський екологічний ліцей номер 24 – це заклад освіти, у якому комунікативні технології виправдовують себе у всіх відношеннях. У цьому переконалась наша Аліна Бойко. Використання інноваційних комп'ютерних технологій на уроках підвищує якість знань, створює сприятливі умови для кращого розуміння учителя і учня та їх співробітництва у навчальному процесі. Задля того, аби поділитись досвідом використання інноваційних комп'ютерних технологій на уроках, адміністрація ліцею номер 24 провели семінар-презентацію для керівників навчальних закладів міста Житомира.
прийшли мої колеги, які дуже гарно розбираються в освітньому просторі, в навчально-виховному процесі. Ми маємо розповісти про наш освітній простір, про наші інноваційні досягнення, адже наш ліцей визнано інноваційним навчальним закладом України і закладом освіти стійку для стійкого розвитку. Аби підвищити рівень мотивації навчання дітей, сьогодні просто необхідно навчати їх по-новому із застосуванням нетрадиційних педагогічних прийомів і, звісно ж, інноваційних комп'ютерних технологій. Тому, власне, і в термінології семінару перше місце зайняло слово «інновація». Для чого і як цей термін впроваджують в рамки навчального процесу в доступній формі, розповіли доповідачі семінару. Сьогодні нові вимоги до навчання дітей, нові вимоги до вчителя, до педагогічного працівника. Ми можемо рушати в нове століття тільки тоді, коли ми змінюємося самі. Мета використання інноваційних комп'ютерних технологій у ліцеї номер 24 для адміністрації закладу – це отримання оперативної та узагальненої інформації про навчальний процес для управлінського рішення, тобто моніторинг успішності учнів. У ліцеї постійно функціонує комп'ютерний клас та мультимедійна аудиторія. Безпосередньо можна бачити, як учні працюють одночасно з одним файлом, тобто вони певною групою людей, вони виконують роботу в презентації, вони мають одноправні, так скажем, функції, вони всі рівні між собою, вони можуть допомагати один одному в роботі, але по завданню вони мають кожен створити один слайд, після чого в результаті у нас вийде комплексна презентація. Ну, велика робота, але економія часу. Дивіться екологічного ліцею номер 24 – шлях до успіху, підтримка та стимулювання інтелектуального та творчого потенціалу учнів. Я вам розповім про професію дощового черв'яка. Дощових черв'яків бачили всі. Але це багато знають, що це гаранти нашого добробуту і здоров'я. Сьогодні для педагога недостатньо бути просто фахівцем. Він має бути високоосвіченим і цікавим у спілкуванні, готовим до співпраці з учнем у єдиному інформаційно-комунікативному просторі. Аліна Бойко, Юрій Киричук, спеціально для програми «Акценти». Другий шанс почати нормальне життя не такий уже й примарний, переконані працівники реабілітаційних центрів для наркозалежної молоді. Футзальні команди таких центрів із Житомира, Бердичева, Андрушівки та Києва зустрілись у спорткомплексі «Динамо», аби довести всім скептикам, що розпочати нове життя без наркотиків реально. Вони знайшли в собі сили змінитись і сьогодні прагнуть допомогти іншим міцно стати на ноги. За гроші, зібрані на турнірі «Кубок перемоги 2014», було придбано побутову техніку, яку передали сім'ї загиблого воїна АТО. Про неабияку силу духу та благодійність – наш наступний матеріал. Андрій велику частину свого життя провів, як прийнято говорити сьогодні, за межею. Втративши молодість та перспективи у спорті, пройшовши шлях, якому не позаздриш, він скористався другим шансом. Моя історія раніше була печальна, я був зависимий 16 років. Попав в центр реабілітації від організації «БО «Прорив перемога». Пройшов реабілітацію і отримав свободу від наркотиків. Сьогодні Андрій сам очолює реабілітаційний центр для наркозалежних у Житомирі. Тому участь у таких турнірах обов'язкова. Адже привернути увагу суспільства до таких проблем можливо лише своїм прикладом. Є бувші зависимі люди, які сьогодні хочуть вести здоровий образ життя. Я участвую постійно в таких мероприятиях і приглашаю своїх знайомих, з тим, з ким маю спілкування, для того, щоб вести здоровий образ життя, привлекати людей, як-то спілкуватися. Це не тільки виключно спорт. Молодим людям, які сьогодні наркозалежні, але прагнуть покінчити із нею, необхідно показати реальні приклади того, що люди можуть змінити себе на краще. І цей турнір покликаний привернути увагу суспільства до вдалої практики реабілітації. Мета цього проєкту – це, ну, насамперед, це пропаганда здорового способу життя, це популяризація спорту, також навчити цих людей, які були наркозалежними, займатися спортом, вести активний спосіб життя. Такий турнір організатори проводять не вперше. Цьогоріч команди центрів вже змагались у футзал та організовували велопробіг, і кожного разу учасників стає все більше.
Дуже була позитивна реакція. Приїхали із Києва, приїдуть які теж благодійні організації, бізнесмени теж сказали, що да. Учасники змагань головний приз вирішили подарувати сім'ї загиблого воїна АТО Олександра Кніша, аби підтримати дружину та малолітніх дітей. Я вважаю, що це дуже хороший поступок. Я думаю, що нам всім потрібно стремитися до тим, хто має, звісно, якусь можливість бути благотворительними, тому що багато людей нуждаючихся. Організатори події переконані, що другий шанс життя дає кожній людині. І потрібно допомогти їй використати цю можливість. Більшість людей, тут, мабуть, 99% учасників цього турніру, це люди, які були в залежності наркотичної або алкогольної. И то есть вы видите, они будут сегодня бегать, они будут заниматься сегодня спортом, они будут показывать какие-то результаты. То есть есть жизнь после употребления наркотика, то есть это не приговор. Вирішити проблеми наркоманії лише силами громадських та благодійних організацій неможливо, адже масштаби її величезні. Я считаю, что эта проблема очень актуальна, потому что в Украине больше миллиона наркоманов есть, которые действующие, которые нуждаются, ну, они в зависимости, они рабы наркотика, им нужно освобождение. То есть я занимаюсь тем, что помогаю этим людям. Змагання мають на меті вирішення вже результатів існування цієї проблеми. Але ми повинні вирішити саму проблему та не допустити молодих людей у пута спокуси, переконаний Андрій. По своєму опиту в прошлой жизни очень сильно влияє то, з ким ти общаєшся, круг твоєго общения. От у мене були такі друзі, які були не дуже респектабельні в спорті, я коли-то плаванням займався, але пішов не по той дорозі. Поэтому молодим людям, які сьогодні стоять перед каким-то вибором, я хочу посоветовать, щоб вони смотрели, в якому вони обществі общаються, і стремились туди, де здорові люди, де є общення, якісь мероприятия, спорт. Кожному із нас життя дає другий шанс, але, на жаль, не всі ним користуються. Ці хлопці знайшли в собі сили зробити правильний вибір. І сьогодні на своєму прикладі показують змінити себе реально. Дмитро Клименко, Олександр Трачук. Спеціально для програми «Акценти». Відновлювати обороноздатність країни можна не лише на бронетанкових заводах. Сьогодні потрібно закладати основи кадрового потенціалу української армії. Для цього необхідні великі гроші, багато часу та значна робота. Але якщо кожен буде робити невеличку частину цієї потрібної роботи, то у нас буде результат. Яскравий приклад такої роботи продемонструвала Житомирська обласна федерація із греко-римської боротьби. Юні борці з усієї області з'їхались на змагання із боротьби до Житомира. Для багатьох дітей цей турнір – справжнє свято, адже це нові знайомства, вміння та дорогоцінний досвід боротьби. Організатори першості, федерація та чеченська діаспора регіону надіються, що такі турніри стануть регулярними і діти матимуть можливість професійно зростати. У приміщенні спортивного клубу греко-римської боротьби Житомира зібрались юні спортсмени із Новоград-Волинського, Олевська, Житомира та інших міст області. Сьогодні ми так вже, це те, що ми робимо мінімум, це ми проводимо ці дитячі турніри, щоб заінтересувати дітей, щоб їм показати. Елементарно, ті ж грамоти, для них це вже якби праздник. Ці змагання дають дітям можливість здобути досвід та знання, переконаний заслужений тренер України Григорій Боєв, який бачить у цих дітях великий потенціал. А от тільки що зараз мальчишка боролся, він десь годик займається, ні одної тренування не пропускає, прийде раніше часу, ну любить це. Тоді, коли з батьками є спілкування, контроль батьківський, мій контроль, у нього просто-напросто бермудський треугольник – школа, зал і дім. Більшість учасників змагань, з якими ми спілкувались, зійшлись на тому, що боротьба – це престижно та краще, ніж те, що сьогодні дитині може дати вулиця. Ну, це краще, ніж ходити з бутилкою, пляшкою пива і по вулиці. Набагато краще. Як поважають тебе на вулиці, як бачать. Боротьба, вона… Я хотів бути сильним, щоб мене всі боялися. Я пішов на боротьбу, і мені подобалось, і я хочу. Відрізнити борців від інших спортсменів легко, адже одразу видно поставу, міцні плечі та незламний погляд. Але боротьба дає не лише ці переваги. По-перше, боротьба, що помимо фізичної, що виховує характер. Виховує характер в правильному направленні. Чоловік становиться намного скромніше. Намного уверенніше в себе і намного правильніше.
Це не тільки фізичне, це і духовне виховання. Батьки юних борців ці зміни у своїх дітях помітили одразу. Після того, як він вступив у цей клуб, він став набагато зрослішим, відповідальнішим. Він, я розумію, що якщо він буде займатися, він ще мріє бути мастером спорту. Організація та фінансування цього турніру лягли на плечі федерації та представників чеченської діаспори регіону. В основному все це держиться на меценатах і на президенті нашої федерації обласної. От. Тобто на ентузіазмі людей, які люблять цей спорт, самі в молодості займалися. Беслан Галагаєв доклав максимум зусиль, аби ці діти мали можливість розвиватись. Тренери борців ці змагання вважають гарним стартом, але прагнуть не зупинятись на досягнутому. Хотілося б, щоб зробити навчальні збори зробити для більш талановитих людей, які вже розборолись на потрібному рівні і подають подальшу перспективу. Григорій Боєв сьогодні працює із молодими спортсменами, яким необхідна фінансова підтримка. Адже для того, аби мати практику та розвиватись професійно, необхідно приймати участь у змаганнях та турнірах, а для цього необхідні значні кошти. Лише для відправки на змагання одного спортсмена необхідно декілька тисяч євро. Мастер спорту. Він у мене вже виграв і Кубок України, і от зараз приїхали ми з чемпіонату України. Завтра відправляю в Кончі-Заспу на збір. Вони готуються і уїжджають в Фінляндію, там два міжнародних турніри. Це п'ять гроші. Это благодаря у нас федерация есть, президент федерации. Если б не он, я не знаю, как бы я его отправлял. Сьогодні держава не має можливості підтримувати такі турніри, тому вся надія на меценатів. Если бы побольше таких людей, как Беслан, конечно, мы бы проводили соревнования на достаточно, ну, лучшем уровне. Но именно Житомирская районная организация в даній ситуації не може, то есть нет фінансування. Президент федерації планує зробити такі турніри традиційними, аби діти мали практику та мотивацію до занять спортом. Как бы вот это начало, а дальше, ну, есть планы, есть идеи, но пока как бы об этом не будем говорить, потому что мы лучше сделаем и покажем. Переможці змагань отримали дипломи, медалі та грошові винагороди. Дмитро Клименко, Сергій Базилюк, спеціально для програми «Акценти». В селі Білка Коростенського району відбувся творчий вечір Героя України, кандидата економічних наук, професора, заслуженого діяча мистецтв України, громадського діяча, відомого в країні та її, за її межами мецената, людину, котра має безліч відзнак та нагород, Володимира Матвієнка. Свої 77 років Володимир Павлович відзначив у колі друзів та колег, учнів та захисників України, а також наших кореспондентів. Свої 77 років Герой України Володимир Матвієнко святкував у рідному селі Білка Коростенського району. Зустрічали земляка з хлібом сіллю його друзі, учні, гості з міста Житомира, Києва, односельці, для яких він так багато зробив та робить до теперішнього часу. На його честь назвали майдан біля будинку культури, школу, яку він побудував за власні кошти. Понад 50 років свого трудового шляху Володимир Матвієнко присвятив банківській системі, віддаючи ці найважливіші справи. Праві свого життя, талант, енергію, великий науковий і організаторський досвід. Його ім'я нерозривно пов'язане із історією становлення Національного банку України, побудови банківської системи. Він був ініціатором створення української національної валюти гривні. На початку творчого вечора його учень-доброволець 12-го територіального батальйону міста Києва, який приїхав із зони АТО на один день, привітав свого вчителя з днем народження та передав від бійців своїх побратимів прапор України. Це найдорожчий подарунок. Це мій наставник. Пісні, якого ми слухали там неоднократно, і вони нас також надихають там. Ми дуже вдячні Володимиру Павловичу за те, що він робить для України, і ми за це боремося. Вітали патріота України Володимира Матвієнка представники місцевої влади, земляки, молодь, ті, для кого він став справжнім меценатом. Від імені всіх багатодітних родин, які сьогодні він допоміг нам придбати житло. І перші гроші, які поступили на фонд Житомирського обласного благодійного фонду, це була іменно допомога Володимира Павловича Матвієнка. Саме там було придбано в Коростені, в Коростенському районі, 5 будинків. Йому вітання і щире подяка за його добро і відкрите серце.
Зворушливим і по-юнацьки щирим було привітання від артистів з Київської музичної академії. В концертній програмі лунали пісні на вірші Володимира Матвієнка. У своєму інтерв'ю герой України оцінив ситуацію, яка сьогодні відбувається в країні, і акцентував на тому, що не треба впадати у вічий. Настане час, закінчиться війна, і українці здолають кризу, створять матеріальні блага. Але досягти цього здатні тільки люди, духовно віддані українській ідеї. Якось у своєму інтерв'ю ви сказали, що ви ніколи не були другим. От звідки така риса характеру у вас? Ну, знаєте, мабуть, це характер вироблений, як кажуть, можливо, трудно сказати. Я думаю, що це щось таке генне, так, генне. У нас сім'я була бідна, дуже бідна. Але матері був характер, вона вміла в будь-якій ситуації працювати, добиватися того, що, ну, бачите, без батька я родився, але навіть при тяжких умовах ми не повимирали, тому що ми всі як мурашки працювали. Любіть свою державу, будь чесним. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач, спеціально для програми «Акценти». Це був останній матеріал на сьогодні. Наступного тижня чекайте мою колегу Тетяну Лещенко. Миру та терпіння нам усім. Дивіться телеканал «Житомир». До побачення.